Цей біль приречених всотував у себе навколишній простір і випромінював його у всесвіт. Схоже, що саме ця аура і була причиною збою системи управління мого астрокрейсера. І тоді для себе я легко і просто збагнув, що в ім'я досягнення своєї власної примхи, свого уявлення про безмежні спокій і щастя, зоряні блукальці, що впали на цю планету, в ім'я власної благодаті, не тільки відвернулись від імен людських і від земної любові, але вони доторкнулись знеможеними тілами своїми до килимів з маргариток, щоб не тільки піти квітковими настилами по планеті, а й перекрутити їхню трепетну і ніжну суть. Доторкнувшись до планети, прибульці не приросли до неї, а присмоктались зі всіма своїми колбами та пробірками і зробили необережний крок від рятувальної капсули астрольоту в зворушливо принадний світ маргариток. Сонячний вітер, який до того колисав маргаритки, але їх шелест вже не заколисував мою свідомість. Вночі вітер віяв трохи сильніше, і в шелест квітів домішувався дзвін, в якому тепер я розрізняв плач. Багато які з них просто ридали. Заснути я не міг. Я встав, серце моє розривалося на частини, адже навколо мене заломлювали свої крихкі руки квіти. Самі маргаритки, нескінченний килим маргариток. Новий порив вітру з якоюсь диявольською силою рвонув ніжні стебла тих, хто так ще жадав жити, і тоді квіти просто заголосили. Вони молили своїх богів про пощаду, але їхні боги відвернулись від них. Я бачив і чув так, як належить на цій планеті, в цьому світі найжорстокішого експерименту, де найголовніший злочин експериментаторів полягав у тому, що вся ця планета стала жертвою нісенітної людської пристрасті. А допомогти квітам земними засобами тут було неможливо. Тепер я це розумів, як і те, що все своє життя ці прекрасні створіння з волі чужорідних богів перетворили на страшні сомнамбулічні страждання, що ще якось притлумлювало денне фіолетове сонце, та от ніч не залишала маргариткам надії, навіть найбільш юні з них щосекунди готувалися до страшної, освяченої інопланетними генетиками смерті. Тепер крізь дзвін, що перейшов у суцільний жалобний шепіт, з кожним новим посиленням вітру на планеті народжувалася і набувала сили, стаючи все розбірливішою найзвичайнісінька молитовна Аріозо. Збережи нас, велике провидіння, не перерви наші життя. Чому наші боги відвернулись від нас? Де ви, генетики, де ви? І нарешті, цілком дивне. Орнісе, Орнісе, зупини їх, ми гинемо іще. Скажи нам що-небудь, стара маргаритко. З першими променями сонця справжня маргаритка відповіла. Я скажу вам, сестри, тільки те, що говорю з болем щодня вдосвіта ось вже 1000 років. Я скажу вам, сестри, що я вас люблю і вибачаю, що дочекаюсь часу, коли ваші численні нащадки скажуть мені те саме вдень мого власного ще не скоро очікуваного кінця. І в їхніх голосах буде мудрість і всепрощення, любов і гідність, гомін і мовчазність, і тихий стогін пелюсток. Більше мені сказати вам нічого. Помирайте. На краєчку світло-фіолетового обрію замайорів світанок нового дня. У скошених вітром вінчиках стали опадати голівки ефемерних німф, що так ніколи і не стали людьми. Вночі я так і не заснув, а вранці назавжди поснули міріади квітів, але планета ніби не помітила їхньої смерті. Вона знов звала до себе генетиків. Ми розуміли, і маргаритка, і я, що одного разу необхідно розірвати це згубне коло, в яке випадково втрапили і квіти, і люди, вже покарані рівною мірою за свої намагання змінити власну природу. Генетики, ті незабаром перетворяться на пилок, а маргаритки принесуть у всесвіт суцільний планетарний біль, від якого будуть руйнуватися космічні апарати всіх розумних істот навіть на найвіддаленіших космічних трасах, і в космос прийде жах міжзоряної самотності. Тому справжня маргаритка, не сказавши більше ні слова, дала мені заснути вдосвіта прямо під своїм стеблом і не бентежила доти, доки фіолетове сонце не проковтнуло нове вечірнє смеркання.
Тільки тоді вона пробудила мене якимось особливим тихим шелестом, в якому була і ласкава вимогливість, і тихе вибачення. Як я дізнався пізніше, всю ніч вони пробивалися до мене, кожний сам по собі, чимось себе виліковуючи і рятуючи. Всю ніч вони неквапно йшли по планеті тільки з тим, щоб відшукати мене самого і мою крихку спільницю, справжню Маргаритку. Але коли знайшли, я вже спав. Важкий сон звалив мене вдосвіта, і я забувся, більше не в змозі терпіти передсмертні стогони помираючих квітів. Тисячу років, проведену на цій чудній планеті, вони, нечутливі, спали на борту напівзруйнованої аварійної капсули за захисним екраном, як браві бовани, перший, другий, третій, четвертий, щоб потім зранку пити квіткову патоку з крихких терпко-солодких течинок. Щодня вони багато працювали, щоб запилювати піддатливі квіти на заході сонця. Знайшовши мене, вони схилили свої розряджені сріблясті голови перед справжньою Маргариткою і, помітивши легке струшування пелюсток у відповідь, сіли перед справжнім квітковим божеством, що так і не дозволило їм пробудити мене, сплячого.